Тотальна демотивація. Все це про Верховну Раду і про депутатів, зокрема з монобільшості. Принаймні, таке в своїх дослідженнях, статтях стверджують журналісти. Каже, що єдиний спосіб проголосувати чи ті чи інші законопроєкти в парламенті зараз – це або вимога, або ультиматум з боку Офісу Президента. Українська правда в своїй публікації це пише. Або ж допомога від інших політичних сил, які допомагають монобільшості ухвалювати ті чи інші документи. Чи справді є ознаки втоми депутатів від їхньої роботи? Що з цим робити? Голова Комітету виборців України, політичний експерт Олексій Кошель з нами на зв'язку. Пане Олексій, вітаю вас. Добрий день. Чим так втомилися наші народні депутати? Невже в них найскладніша робота? Безумовно, важка, але ситуація яка така в країні? Якщо подивитись по кількість днів сесійних засідань і розглянути роботу в комітетах, то ми бачимо, що в парламенті треба нарощувати темпи. Як мінімум переводити формат роботи 6 днів на тиждень. Тому що проблема з цим є. Я наведу лише один приклад. Це офіційні цифри, які озвучила Мар'яна Безугла. Перепрошую, що я згадую це прізвище в вашому ефірі, але попри все вона є заступником голови Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Я навіть передивлявся ці цифри на сайті цього комітету, вони відповідають дійсності. Так от, в комітеті застрягло на сьогодні близько 700 законопроєктів. Ого. Уявляєте? Комітет має розглянути, дати висновки, 700 законопроєктів застрягло. І це комітет з питань нацбезпеки, оборони, розвідки. Тобто це переважна більшість так званих військових законопроєктів. Я чудово розумію, для того, щоб я не маніпулював цифрами, я чудово розумію, що 80, навіть 90% цих законопроєктів – це можуть бути законопроєкти, які дублюють один одного. Альтернативні, законопроєкти, яких змінюється лише кома. Цинічно звучить, але законопроєкти, які реєструються з метою піару, це також є. Навіть уявимо, що їх там 9 десятих, попри все йдеться про велику кількість – край потрібних законопроєктів, які сьогодні чекає армія. Це от один із прикладів того, які проблеми на сьогодні є в законодавчій роботі. І те, що в парламенті є достатньо серйозна парламентська криза, я б її швидше назвав кризою монобільшості, про це зрозуміло останній рік. Знову ж таки, наведу кілька прикладів. Перше, це проблема співпраці уряду і Верховної Ради. В умовах війни Верховна Рада відкидає 70% урядових законопроєктів, в тому числі військових, в тому числі законопроєкти, які пов'язані з питанням національної безпеки. Серед найбільш відомих – це так званий церковний законопроєкт, який вже другий рік розглядається. І поки що, до речі, я маю на увазі це про заборону УПЦМП. Поки що перспектив ми не бачимо. Це законопроект, який дозволить забирати мандати у депутатів місцевих рад від заборонених партій. Поки що перспектив немає. І тут треба говорити чесно, багато в чому Верховна Рада і права. Тому що от мобілізаційний законопроект – це ж урядовий шедевр. Це їхня розробка. Вони розробили неякісний законопроект, піднявся скандал, розробили другу версію. І тепер, знову ж таки, комітет розводить руками і говорить, стоп, а як з Конституцією, а як з правами людини, а як з незаконними нормами і все інше. Тобто, це величезна проблема, от співпраця уряд і парламент. Проблема номер два, яка очевидна для всіх, це те, що парламент не вміє розставляти пріоритети. Якщо ми звернемо увагу на питання, які виносяться на порядок денний, або швидше, які виносить монобільшість на порядок денний, ми побачимо, цілий такий феєрверк таких довоєнних дій. Тобто в парламенті розглядається питання гігієни праці, питання кінематографу, питання дрібне технічне регулювання питань, з якими можна зачекати ще півроку, рік або навіть кілька років до завершення війни. Наприклад, на минулу сесію винесли 15 чи 16 урядових законопроєктів щодо скасування окремих угод у рамках СНД. Перепрошую, це мертва структура. І ви вже десяток разів в парламенті скасовували оці угоди. Або збираємо всі разом в один день, закриваємо питання СНД, або махаємо рукою і говоримо, ми можемо почекати ще півроку, рік і більше. Тому що в нас війна,
тому що нам потрібно знаходити фінанси, нам потрібно запускати будівництво фортифікацій, будівництво підприємств військових. На це потрібні кошти. Нам потрібно реально працювати у воєнному форматі. Ну і тому пріоритети в Верховній Раді мають бути лише одні. Перше – це воєнні законопроекти. Друге – це законопроекти по євроатлантичній інтеграції. Третє – це питання ключових реформ. І четверте – це гроші на Збройні Сили. Перегляд бюджету і всього іншого. Тому в парламенті справді має місце політична криза. А щодо монобільшості, тому що я бачив заяву Давида Арахамії, який говорить, що стоп, мовляв, це смішно, ми тут працюємо, в нас є голоси, ми проводимо реформи. Я хочу нагадати цифри із дослідження комітету виборців піврічної давності, але тенденція спостерігається і зараз. На сьогодні, відповідно до нашого дослідження, ну, про це всі знають, що в монобільшості самостійно голосів не вистачає на ухваленні рішень. У них приблизно там на табло в середньому 180 голосів. Але рішення ухвалюються трьома політичними силами. Це фракція «Слуга народу», це депутатська група «Довіра», як результати голосування якої на 2% лише відрізняються від «Слуги народу». Це як близнюки. Група «За майбутнє», яку часто називають групою Коломойського, також працює як одне ціле. І в критичних моментах, ми бачимо, завжди підстраховують дві групи колишньої ОПЗЖ. Оце все, що я називаю, це фактично сьогодні неформальна коаліція. І при тому ОПЗЖ, якщо не повністю грає в унісон, то принаймні, коли влада говорить «треба», знаєте, це як радянські комсомольці, відразу відповідають. Ну, приклад – це голосування в першому читанні за законопроект про мобілізацію. Юрій Бойко виходить, надуває щоки і в стилістиці російської пропаганди говорить про те, що ми не підтримуємо антиконституційний законопроект. Через два дні він про це забуває, і вони слухняно голосують за законопроект про мобілізацію. Ну, я думаю... Тим не менше, президентський законопроект теж, мені здається, голосується справно, вчасно і коли потрібно, чи не так? От я зараз не готовий говорити мовою цифр, але відсоток підтримки президентських законопроєктів достатньо високий. В принципі, так має бути в період війни, тому що президент – верховний головнокомандувач, президент може розробляти законопроекти на виконання указів, на виконання рішень РНБО, скажімо. І тому це є абсолютно нормальна річ, коли президентські законопроекти підтримуються і приймаються оперативно. Але нам важливо, щоб це стосувалося і всіх військових питань, і урядових, і депутатських законопроєктів. Тому, власне, сьогодні криза є. Я не вірю в цифру, що там 30-40 депутатів готові скласти мандат. Я, знаєте, я швидше це пояснюю таким спробою виправдання. Це спроба виправдання. Чому? Тому що ця цифра дуже серйозно дисонує із минулорічним депутатом Падом. От минулого року маса депутатів складали мандати, але якщо подивимося, їх було лише 17, і переважна більшість із цих 17 – це колишні ОПЗЖ. Тобто їм треба було загубитися, щоб менша була увага, спокійно сидіти на пляжах Дубаї. Ну і частина депутатів – це тих, кого позбавили українського громадянства. Перепрошую, це Медведчук, це Козак, Деркач там і ще інші. «Українська правда» в своїй публікації дуже багато уваги приділяє цій забороні депутатам виїздити за кордон, точніше, з погодженням. Все це відбувається на переконання журналістів централізовано, ледь не з рішення самого Володимира Зеленського, кого випускати, кого ні. Я дуже з осторогою ставлюсь до цього. Я не впевнений, що президента є час вирішувати по кожному депутату окремо, хоча виключати це теж не можна. Невже ця заборона перекрити кордон настільки може демотивувати депутатів під час війни? Ну, ви знаєте, мене ця фраза про одноосібне ухвалення рішень щодо відряджень також шокувала. З одного боку, я довіряю джерелам української правди. У них справді гарні джерела у владі і багато симпатій до влади, скажімо чесно. До окремих представників влади, перепрошую. Але, попри все, от у нас сьогодні дуже нездоровий механізм ухвалення рішень щодо відрядження. От що таке відрядження народного депутата? Це участь у різноманітних форумах, конференціях. Кожна така участь, вона є плюсом для України. Тому що це не просто майданчики для обговорення чогось. Це майданчики, де ухвалюються рішення. Ці рішення лягають в основу проєктів рішень урядів, рішень парламентів. Там іде дискусія і там потрібно переконувати.
І ніхто з волонтерів, громадських діячів, він не відіграє такої значної ролі, як народний депутат. Особливо, якщо йдеться про депутатів, які вже працюють не перше скликання, і депутатів, які мають за кордоном персональні дружні зв'язки. От попри те, як світова політика побудована точно так само, як українська. І дружні зв'язки із депутатами, урядовцями, вони можуть творити просто дива. І тому не участь депутата у цих форумах – це великий мінус для України. От те, що сьогодні наробили з відрядженнями, а я нагадаю, в нас була справа, я вже не пам'ятаю навіть прізвище цього персонажа від «Слуги народу», який під час війни поїхав на Мальдиви, потім був скандал з Болгарією, з нерухомістю. І, власне, після... чи то було з Миколою Тищенком, це вже старі Тищенко історії. Тищенко в Таїланд поїхав, у нього там виявляється Таїланд. Я не хочу тримати оце сміття в голові. Але для того, щоб перебити цей скандал, керівництво парламенту надуло щоки, це вони роблять професійно, і сказали в стилі там, керівника радянського колгоспу, там, не допускати, ніхто тепер не поїде. Те, що це в мінус державі, це нікого не хвилює. Те, що на цих міжнародних майданчиках можна переконувати, можна впливати на формування політиків, можна впливати на рішення урядів парламентів, це нікого не хвилює взагалі. Але просто для того, щоб перебити піар-тему. І що ми отримали в результаті, коли зриваються міжнародні зустрічі? Вибачте, це не жарти. Більше того, я зустрічав приклади, коли керівництво не підписує відрядження там впродовж 2 тижнів, зустріч зривається, і наші міжнародні партнери дивляться на нас, як на дикунів. Я про це говорю не теоретично. От до війни я приймав участь у дуже багатьох засіданнях, починаючи з майданчиків Єврокомісії, закінчуючи міжнародними організаціями. Постійно. Я пам'ятаю, як працює цей механізм, які результати цієї роботи. Тому недопуск депутатів – це гра проти України. А тепер давайте уявимо. Давайте я розумію, що є проблеми з морями, звичайно. Є проблеми з морями. Давайте всі відрядження публікувати на офіційному сайті Верховної Ради із вказуванням дати перетину кордону в один в інший бік і конференції інших заходів, в яких приймав участь той чи інший народний депутат. І все. І питання вирішується на 1000%. Але чомусь прийнято рішення зовсім інше. У нас, до речі, багато абсурдних рішень приймається. Є таке. Зустрічне питання. Як виміряти ефективність поїздки того чи іншого народного депутата? Де гарантія про те, що він просто не хоче десь, вибачте за такий сленг, потусити або посвітитися перед камерами іноземних медій чи не тільки іноземних? Ну, це теж не варто виключати. Ці приклади теж були. Неможливо вирішити взагалі. Тобто, ну, єдиний критерій – приймав чи не приймав участь у тому чи іншому заході. Другий критерій – зареєструвався формально, чи там справді доповідав, виступав. Але, ну, розумієте, це може бути зовсім інший формат. Можливо, важливіше голосування, не лише самі виступи. Тобто критеріїв не буде. Критерій лише один – політична відповідальність. Якщо виборці побачать, що та чи інша сила, депутати затримуються за кордоном, депутати невчасно перетинають кордон, депутати не приймають участь, буде працювати політична відповідальність. Просто викинуть і не проголосують. Ну, іншого механізму немає. Але користі буде набагато більше. От давайте уявимо теоретично, що там до Варшави приїжджає не чиновник там вирішувати спірні питання із агропродукцією, а до Варшави приїжджають там 3 колишніх прем'єр-міністрів, 3 колишніх президентів. Це вага, це прес-конференція, це десятки камер, це переконування громадської думки через засоби масової інформації, це навіть події в медійному житті. Тому різноманітні можуть бути форми, це не лише там міжнародні майданчики чи урядові делегації. Форми можуть бути різними, головне, щоб була ефективність. Та, власне, я просто пригадую всі ці делегації восени минулого року, торік в Сполучених Штатах, в Вашингтоні. Ну, добре, з'їздили, посвятились. Ну, результат зараз бачимо. Допомоги, як не було, так і немає. Але я зрозумів, про що ви кажете. Тобто тут неможливо так доколупатися в кожному конкретному випадку, бо це вже тоді вийде, знаєте, якесь окреме бюро треба з розслідуванню влаштовувати, хто з депутатів куди їздив і що робив. Я
Хочу ще з вами про уряд поговорити, бо тут якісь такі цікаві заяви від прем'єр-міністра є. Денис Шмигаль у нас особа з одного боку публічна, з іншого боку не дуже. Тобто він більше виглядає таким поміркованим урядовцем, який не завжди влазить в якісь політичні питання, який не має якихось політичних амбіцій. Але є важлива заява. Він каже про те, що наразі немає потреби мобілізовувати 500 тисяч людей до лав Збройних сил України. Сказав таке Денис Шмигаль. Не часто ми чули від прем'єр-міністра взагалі коментування процесу мобілізації, бо з іншого боку це і зрозуміло. Це відповідальність президента, Міністерства оборони і Генерального штабу. На вашу думку, чому Шмигаль це говорив? У мене враження, що продовжується інформаційна гра у добру владу і поганого Залужного. Тому що Залужний озвучував цифру 500 тисяч, а ми, мовляв, озвучуємо цифру 250 тисяч. Чи має право на подібні висловлювання прем'єр-міністр? Ну, так, має право, але мені б хотілося почути від нього, щоб він закликав парламент працювати в режимі 7 днів на тиждень для того, щоб прискорити ухвалення мобілізаційного законопроекту. Висловив позицію щодо ключових напрямків, ключових норм мобілізаційного законопроекту, тому що парламент зараз теж почав грати у гру доброї влади. І в мене враження, що швидше створюються тепличні умови для ухилянтів, а не умови для ефективної мобілізації. У нас вже і третя група інвалідності не переглядається. Тобто колишні відставники МВС, прокуратури, які за гроші робили липову інвалідність для того, щоб отримувати великі пенсії, тепер можуть бути спокійними. Там проблем достатньо багато. Оце розкидання цифрами, ну, я думаю, це в контексті от формату доброї влади, яка не допустить таких жорстких сценаріїв. Тут зараз потрібно думати про армію, тут зараз потрібно думати про те, як провести серйозну ревізію державних фінансів, дуже серйозну ревізію, тому що ми бачимо там 17 мільярдів плюс на дороги. Шановні, у нас все нормально з лініями оборони. У нас все нормально там із дронами. Ми вийдемо там на мільйон чи на 2 мільйони, на яку цифру? Ну, а я розумію, що мільйон це там буде коштувати чергової стрічки бюджету. Ці кошти є, їх можна знаходити, треба змінювати бюджет. І, до речі, потрібно також проводити і ревізію коштів місцевого самоврядування. От я зараз кажу непопулярну думку, тому що всі в нас захищають права місцевого самоврядування, а в мене враження, що минулорічна епопея з тротуарами-фонтанами в нас може продовжуватись. Наша організація нещодавно проводила дослідження, і ми побачили дуже велику диспропорцію у витратах місцевих бюджетів на сектор оборони. От, приклад вражаючий, там Вінниця 350 тисяч витрачає на оборону вдвічі більше, аніж Запоріжжя 750 тисяч. Тобто ви уявляєте, яка диспропорція? Ну, при тому, що Запоріжжя має мало б витрачати зараз в рази більше коштів, враховуючи те, що воно знаходиться неподалік від лінії фронту. Потреби є значно серйозніше. І от таких диспропорцій... Ви мали на увазі мільйонів? 350 мільйонів чи справді тільки тисяч? Я говорю за чисельність населення. За чисельність населення. Вінниця 350 тисяч, Запоріжжя приблизно 700. Але Вінниця витрачає там суму вдвічі більшу, аніж Запоріжжя. І це ми бачимо на прикладі багатьох маленьких містечок. От витрати Івано-Франківська рекордні у порівнянні з багатьма місцями центру і півдня. Тобто я не хочу, щоб ми зараз брали в руки батіг і змушували місцеве самоврядування, але, перепрошую, є уряд, який може працювати. Навіть якщо уряд буде публічно наголошувати на цій проблематиці, ми вже отримаємо, плюс однозначно. Я нещодавно в Тернополі був і побачив, що там нарешті якось, по-моєму, припинилися історії з укладанням плитки, де тільки де можна. Знаєте, тернополяни зрозуміли, про що я говорю. Зараз прийде весна. Принаймні те, що ми аналізували по витратах з бюджетів, зараз прийде весна, я думаю, це буде продовжуватись. Ну, принаймні, я був в Кам'янці-Подільському, доріжки біля Центрального парку, все інше. Я розумію, що це зараз найбільш нагальна потреба. Але це дуже сумно і дуже неприємно.
Дуже нагально, та я розумію це теж. Є декілька критичних питань, які Верховна Рада або відкладає, або не порушує їх. Тобто ви згадували питання заборони Московського патріархату, точніше церков, які мають там зв'язок з Росією, інші законопроєкти, але зрушилися деякі доволі символічні, як на мене, важливі законопроєкти. Верховній Раді збирається дерусифікувати чи дерусіанізувати кілька населених пунктів. Йдеться, зокрема, про Червоноград у Львівській області, там теж піднявся такий вий про перейменування. Йдеться про місто Южне на Одещині. Дуже цікаві назви, до речі, в них будуть. Червоноград пропонують називати Шептицьким на честь Андрія Шептицького, а Южне буде називатися Порт Аненталь, на секундочку. Я бачу зараз знов ці дискусії. Не на часі, не треба, на що це робити, після війни розберемося. Так не на часі, так і дії, на вашу думку. Ви знаєте, от я читав уважно ці коментарі з приводу перейменувань. Дуже неприємно, що їх пишуть люди, які глибоко не розуміються в самій проблематиці. Тобто Шептицький – прекрасна назва. Відкрийте просто Вікіпедію, прочитайте про особистість Шептицького. Такі люди народжуються такого масштабу там раз на тисячу років. Не хочу навіть перебільшувати. Це людина, яка керувала церквою півстоліття. Це людина, яка була найбільшим авторитетом свого часу. А щодо назви, там зараз багато відстоюють Христинопіль. Знову ж таки, треба читати і треба розуміти, що це імперська польська назва. І тому ми повинні відновлювати достатньо вдумливо. І тут я повністю захищаю профільний парламентський комітет. Назви чудові. Назви ті підібрані з розумінням історичних передумов, а не сліпе копіювання імперських назв 19 століття. Тому дуже вірний напрямок. Ну, а неглибоких людей, які будуть просто гратися словами і перекручувати, я думаю, що буде небагато. Згадайте свого часу дискусію за назву Кропивницький. Скільки було верст? Так, прекрасна назва. Вона прижилася, вона органічна, вона живе. Точно те ж саме буде і Шептицьким. Ще мулія назва області, але це треба ж вносити зміну в Конституцію. Під час війни це неможливо. Тому побачимо вже після перемоги перейменування Кіровоградської області і Дніпропетровської також. Ще останнє питання. Я би хотів з вами поговорити про висловлювання Папи Римського. Тому що там вже йде не про релігію, а про чисту політику. Принаймні, якщо проаналізувати його останні сказання. Він знову після хвилі критики у бік позиції щодо війни в Україні знову повторює заклик про мирні переговори з Росією. Вибачте, але вже 100 разів його критикували, вказували йому. А це в людини такі переконання, чи, можливо, ми, люди світські, просто не розуміємо цей якийсь світ еклектичний, якийсь, я не знаю, там як це називати, воцерковлений і все інше. Тобто, може, ми не з того ракурсу дивимося. Я просто щиро намагаюся зрозуміти цю персону, і мені це не вдається. Я поки не можу зловити логіки дій. Ви знаєте, я б дуже не хотів коментувати от саме цю фразу, яка звучала, що набрати сміливості і визнати поразку, там звучало трішки в іншому формулюванні. Тому що, власне, отакі фрази, вони можуть бути і випадковими, навіть коли їх говорить папа, навіть коли це говорить понтифік. Ці фрази можуть бути, от різноманітне тлумачення може бути на різних мовах. От тому, власне, от цю фразу я відкидаю. Але те, що говорить папа про примирення, тут немає нічого нового. Останні 2 роки в нього однакова риторика. Ми просто не хочемо пам'ятати всі ці історії, коли робили дійство з хрестною дорогою, хрест несла і українка, і росіянка. Тобто от з боку папи постійно така позиція. Це для нас, звичайно, дуже неприємно, але тут головне з нашого боку на рівні політиків, урядовців, державних діячів загалом не скочуватись у дуже гостру критику. Тому що Папа Римський – це не тільки глава Римо-католицької церкви. Папа Римський – це авторитет більший чи менший для 1,5 мільярда католиків у світі. І тому, власне, там, коли ми дивимося на результати соціології в Німеччині щодо підтримки в Україні, і ми бачимо причини, чому нам не надають Таурас. Одна із ключових причин. Тому що німецьке суспільство не бажає. І тому для нас оці слова папи,
Німецьке суспільство, до речі, розкололося 40 на 60. 40 підтримує, 60 не підтримує. Тому ці слова папи, вони можуть мати дуже великий вплив. Що нам робити з цим зараз? Ну, перше, працювати із авторитетними церковними діячами у світі, і не лише церковними, які мають вплив на паству, на вірян і загалом на широкі загали електорату. І друге, не переходити у формат жорсткої критики, тому що цим ми наробимо гірше лише собі. От, до речі, на щастя, з боку української влади я не побачив з критики, але для мене, от чому я акцентую на цьому увагу, тому що я вчора побачив заяву секретаря РНБО пана Данілова, який перекручував слова китайського спецпредставника, який приїжджав в Москву, в Київ і в Європу, Лі Хуея, перекручував у нецензурному форматі, ви знаєте, я боявся в це повірити. Я спочатку відкрив всі російські пропагандистські сайти, вони всі написали, всі цю тему підняли. Потім відкрив проросійські сайти в Україні, їх тут теж просто кишить, мільйонна аудиторія. Вони теж цю тему підняли. Пізніше я відкрив оригінал і побачив, що дійсно секретар РНБО перекрив це прізвище, і його слова навіть запікали. Ну, перепрошую, які мають бути наслідки? Відставка вже сьогодні має бути. Це достатньо серйозні. Можливо, поламати наші стосунки з Китаєм, не розуміючи, як працює дипломатія, не розуміючи, що є коректним, що некоректним, ну, висновки мали б бути досить жорсткими. Ой, ну, знаєте, до Китаю теж є чимало питань, але це інша тема для розмови. І, в принципі, чи нам цей Китай потрібен. Тому пропоную в наступних ефірах це також обговорити. Дякую вам за відповіді. З нами на зв'язку Олексій Кошель, голова Комітету виборців України. Ми говорили про українську політику.